Твори ЗНО. Тарас Шевченко. Сон. У всякого своя доля. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадається, вижде нещасливий, у тебе час та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі. Як ягнята, нехай каже, може так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте, та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться усі на сім світі. І царята, і старчата Адамові діти, і той, а що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно. Жалкуєте? Їй Богу, не чую і не кричіть. Я свою п'ю, а не кров людську. Отак, ідучи по підтинню з бенкету п'яний уночі, я обмірковував собі йдучи, поки доплентався до хатини, а в мене діти не кричать і жінка не лає, тихо, як у раї. Усюди Божа благодать і в серці, і в хаті, отож я ліг спати. А вже підпили, як засне, то хоч коти гармати і усом не моргне. Та й сон же сон напричуд дивний мені приснився. Найтверезіший би впився, скупий жидюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива та чорта з два. Дивлюся, так буцім сова летить лугами, берегами та нетрями та глибокими ярами та широкими степами та байраками. А я за нею лечу й прощаюся з землею. Прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю. Мої муки, мої люті в хмарі заховаю. А ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову тихо-сумно, на раду з тобою, о півночі падатиму рясною росою. Порадимось, посумуєм, поки сонце встане, поки твої діти малі на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене, удово, небого, годуй діток, жива правда у Господа Бога. Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, то полі по полі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує, і все то те, душа моя, чого ти сумуєш, душе моя, убога я? Чого марне плачеш, чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш,
Хіба ти не чуєш людського плачу? То поглянь, подивися, а я полечу. Високо, високо за синії хмари, немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину скаліки знімають, з шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушне, а сина кують єдиного сина, єдину дитину, єдину надію військо віддають. Бо його бач трохи, а онде під тином опухла дитина, голодне ймре, а мати пшеницю на панщині жне. А он бачиш, очі, очі, на що ви здалися, чом ви з малку не висохли слізьми, не злилися? То покритка по підтинню з байстрям шкандибає, батько й мати оцурались, і чужі не приймають, старці навіть цураються. А панич не знає, з двадцятою недоліток душі пропиває. Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози, горе? Може, й бачить та помага, як і оті гори предковічні, що политі кров'ю людською. Душе моя убогая, лишенько з тобою. Уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога його розпитати. Чи довго ще на сім світі катам панувати? Летиш, моя думо, моя люта муко, забери з собою всі лиха, всі зла. Своє товариство, ти з ними росла, ти з ними кохалась, їх тяжкі її руки тебе повивали, бериш їх, лети, та по всьому небу орду розпусти. Нехай чорніє, червоніє, полум'ям повіє, нехай знову рига змії трупом землю криє. А без тебе я де-небудь серце заховаю та тим часом пошукаю на край світа раю. І знову лечу понад землею і знов прощаюся я з нею. Тяжко матір покидати у безверхій хаті, а ще гірше дивитися на сльози та лати. Лечу, лечу, а вітер віє, передо мною сніг біліє. Кругам бори та болота, туман, туман і пустота. Людей не чуть, не знать і сліду людської страшної ноги. І вороги, й не вороги, прощайте, в гості не прийду. Упивайтесь, бенкетуйте, я вже не почую. Один собі навік віки в снігу заночую. І поки ви дознаєтесь, що ще є країна, не полита сльозьми, кров'ю, то я відпочину. Відпочину, аж слухаю, загули кайдани під землею, подивлюся. О, люде поганий, де ти взявся? Що ти робиш? Чого ти шукаєш під землею? Ні, вже, мабуть, я не заховаюсь і на небі. За що ж кара? За що мені муки? Кому я що заподіяв? Чиї тяжкі руки в тілі душу закували, серце запгилили і галичі силу думи розпустили? За що не знаю, а караюсь і тяжко караюсь, і коли я спокутую, коли діжду краю, не бачу й не знаю. Заворушилась пустиня, мов із тісної домовини, на той останній страшний суд. Мертвці за правдою стають, то не вмерлі, не убиті, не суда просити. Ні, то люди, живі люди в кайдани залиті,
із нор золото виносять, щоб пельку залити неситому, то каторжні. А за що? Та й і знає. Все держитель, а може, ще й він не добачає. Он де злодій штемпований кайдани волочить, он розбойник катований зубами скрегоче. Недобитка товариша зарізати хоче, а між ними запеклими в кайдани убраний цар всесвітній, цар волі, цар штемпом увінчаний. В муці, в каторзі не просить, не плаче, не стогне. Раз добром нагріте серце вік не прохолоне. А де ж твої думи, рожеві й квіти? Доглядані, смілі, викохані діти, кому ж ти їх, друже, кому передав? О, не ховай, брате, розсип їх, розкидай, зійдуть і ростимуть, і у люди вийдуть. Чи ще митарство? Чи вже буде? Буде, буде, бо холодно. Мороз розум будить. І знов лечу. Земля чорніє. Дрімає розум, серце мліє. Дивлюся, хати над шляхами. На городі з тома церквами. А в городах, мов журавлі, замуштрували москалі. Нагодовані обуті і кайданчі окуті, муштруються, далі гляну, у долині, мов у ямі, на багнищі город мріє, а над ним хмарою чорніє туман тяжкий. Долітаю, то город безкраїй, чи то турецький, а може те, що й московський, церкви та палати – та пани пузаті, і ні однісінької хати. Смеркалося, огонь огнем кругом запалало, аж злякався я. «Ура, ура, ура!» – закричали. «Цу-цу, дурні, схаменіться! Чого се ви раді? Що говорите?» «Екой хохол, не знаєте параду?» «У нас парад сам ізволіть сьогодні гуляти. Та де ж вона тая цяця, бон відіш палати?» Штовхаюсь я, аж землячок спасибі признався з циновими гудзиками. «Де ти здесь узялся? З України. Та як же ти і говориш? Не вмієш по-здешньому. Ба ні, кажу, говорить умію, та не хочу. Е, какой чудак! Я всі входи знаю, я тут служу. Колі хочеш, в дворець попитаюсь вести тебе. Только знаєш, ми, брат, просвящены. Не поскупись полтінькой. Цур тобі, мерзенний каламарю. І зробився я знову незримий, та й пропхався у палати, Боже мій єдиний. Так от дерай, уже нащо золотом облиті блюдолизи. Аж ось і сам високий, сердитий виступає обок його цариця небога, мов опеньок засушений, тонка, довгонога. Та ще лихо сердешне хита головою. Так оце то та богиня? Лишенько з тобою, а я дурний, не бачивши тебе цяцеї разу, та й повірив тупорилим твоїм врощомазам. Ото дурний, а ще й битий. На каток повірив москалеві, от і читай, і мити їм віри. За богами панства, панства в серебрі та златі, мов кабани годовані, пикаті, пузаті. Аж потіють та товпляться, щоб то ближче стати, коло самих, може, вдарять або дулю дати, благовонять. Хоч маленьку, хоч півдулі, аби тільки під самою пику.
і всі у ряд поставали, ніби без язики, ані й телень. Цар цвенькає, а диво цариця, мов та чапля меж птахами, скаче, бадьориться, довгенько вдвох походжали, мов сичі надуті, та щось нишком розмовляли, здалека не чути. О, отечестві здається! Та нових петлицях, та о муштрах ще новіших, а потім цариця сіла мовчки на дзиглику. Дивлюсь, цар підходить до найстаршого, та в пику його як затопить. Облизався неборака та меншого в пузо, аж загуло, а той собі, що меншого ту за межі плечі, той меншого, а менший малого, а той дрібних, а дрібнота уже за порогом. Як кинеться по улицях, та й дівай мстити. Недобитків православних, а ті голосити, та верещать, та як ревуть. Гуля наш батюшка, гуля! Ура, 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 ура! Зареготався я та й годі, а й мене давнули. Так і добре. Перед світом усе те заснуло, тільки де-де православні по углах стогнали та стогнучи за батюшку Господа благали. Сміх і сльози, от пішов я город озирати, там ніч як день дивлюся палати, палати, понад тихою рікою я беріг ушитий. Увесь каменем дивлюсь, мов несамовитий. Як то ноно зробилося з калюжі такої, таке диво, отут крові пролито людської і без ножа. Потім боці твердиня й дзвіниця, мов та швайка загострена, аж чудо дивиться. І дзигрі теленькають. От я повертаюсь, аж кінь летить копитами скелю розбиває, а на коні сидить охляп. У свит, не свиті, і без шапки, якимсь листом голова повита. Кінь басує от-от річку, от-от перескочить, а він руку простягає, мов світ увесь хоче загарбати. Хто ж це такий? От собі читаю, що на скелі наковано первому вторая таке диво наставила. Тепер же я знаю, що той первий, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову-сиротину. Кати, кати, людоїди, наїлись обоє, накралися, а що взяли на той світ із собою? Тяжко, тяжко мені стало, так, мов я читаю історію України. Стою, замираю, а тим часом тихо, тихо, та сумно співає щось таке є невидиме. Із города, із Глухова полки виступали заступами на лінію, а мене послали на столицю з козаками наказним гетьманом. О Боже наш милосердний, о царю поганий, царю проклятий, лукавий, аспиде неситий, що ти зробив з козаками? Болота засипав благородними костями, поставив столицю на їх трупах катованих і в темній темниці мене вольного гетьмана голодом замучив у кайданах. Царю, цару і Бог не розлучить нас з тобою, кайданами сковані зо мною. На вік віки. Тяжко мені витать над Невою. України далекої, може, вже немає. Полетів би подивитись, так Бог не пускає. Може, Москва випалила і Дніпро спустила, синє море розкопала. Високі могили, нашу славу, Боже милий, зжалься, Боже милий. Та й замовкло. Дивлюся я, біла хмара криє сіре небо, а в тій хмарі, мов звір в гаї виє. То не хмара, біла пташка хмарою спустилась над царем тим мусяньжовим і заголосила.
І ми сковані з тобою, людоїде змію, на страшному на судищі ми Бога закриєм, од очей твоїх неситих, ти нас з України загнав голих і голодних у сніг на чужину, та й порізав. А з шкур наших собі багряницю пошив жилами твердими і заклав столицю в новій рясі. Подивися, церкви та палати, веселися, лютий Кате, проклятий, проклятий. Розлетілись, розсипались, сонечко встало, а я стояв, дивувався, та аж страшно стало. Уже вбогі ворушились, на труд поспішали, і москалі на розпуттях уже моштрувались. Покрай улиць поспішали заспані дівчата, та не з дому, а додому посилала мати на цілу ніч працювати, на хліб заробляти. А я стою, похилившись, думаю, гадаю, як то тяжко той насушний люди заробляють. От і братія сипнула у сенат писати та підписувати та драти із батька і брата, а між ними і землячки. Де-де проглядають, по-московській так і ріжуть. Сміються та лають. Батьків своїх, що з маличку цвенькать не навчили по-німецькій, а то тепер і кисни в чорнилах. П'явки. П'явки, може, батько остатню корову жидам продав, поки вивчив московської мови. Україно, Україно, оце твої діти, твої квіти молоді й чорнилом политі, московською блекотою в німецьких теплицях заглушені. Плач, Україно, бездітне вдовице, піти лишень подивиться до царя в палати, що там робиться. Приходжу, страшина пузата, стоїть рядом, сопе, хропе, та понадувалось, як індики і на дворі, косо поглядало. Аж ось вони очинились, неначе з берлоги медвідь виліз, ледве-ледве переносить ноги, та одутий аж посинів. Похмілля прокляте його мучило, як крикне. На самих пузатих всі пузаті до одного в землю провалились. Він вилупив баньки з лоба, і все затрусилось. Що осталось, мов скажений, на менше гукає, і ті в землю, він до дрібних, і ті пропадають. Він до челяді, і челядь пропала. До москалів москалики тільки застогнало, пішли з землю, диво дивне, сталося на світі, дивлюся я, що далі буде, що буде робити мій медведик. Стоїть собі, голову понурив сіромаха. Де ж ділася медвежа натура? Мов кошеня такий чудний. Я аж засміявся. Він і почув, та як зикне. Я перелякався та й прокинувся. Отаке то приснилося диво, чудне якесь. Таке тільки сниться юродивим та п'яницям. Не здивуйте, брати любі, милі, що не своє розказав вам, а те, що приснилось. Текст читала Ірина Біленська.